Щоб відчувати впевненість на зимових дорогах, потрібно купувати надійні шини для авто. Якого виробника обирають білоцерківці для власних автомобілів – дивіться далі у нашому сюжеті. Різке зниження температури і раптовий сніг змушують автолюбителів в екстреному порядку проводити заміну гуми з літньої на зимову ще з жовтня. Цей процес заміни колес розтягується аж до січня. Чи потрібна така заміна взагалі, якщо на дорогах снігу практично немає? І яку ж гуму переважно обирають українці, пояснюють водії. Я вже водій стажем, воджу машину з 2008 року. Я їздила на італійських шинах з 2010 року, що на Hyundai, що на Kia Ceed. Я їжджу на шинах Росава. От. І в мене були такі випадки в житті, коли я дійсно не пошкодувала, що я їх обрала. А ще саме головне в наш час – це ціна. Ціна і якість на всі 100%. З 2010 року я всім раджу іменно білоцерківські шини. І мені дуже приємно, що це наш виробник, що це наше місто. І це велике підприємство, яке підтримує наше місто. Експерти кажуть, що українці почали більш свідомо підходити до вибору шин. Нині вони не поспішають віддавати великі гроші за прорекламований бренд. Головне для водіїв – співвідношення ціни та якості. Важливо, щоб гума ефективно працювала і забезпечувала хорошу керованість автомобіля в зимову пору. При її виборі важливо визначити, де саме вони будуть експлуатуватись. Якщо ви будете експлуатувати шини тільки в місті, тоді достатньо, щоб рисунок протектора був, як ми говоримо, європейський. Якщо це засніжена поверхня, це вже середньоскандинавський тип протектора, він більш агресивний. Якщо льод, то це вже скандинавський тип протектора, який відрізняється вже більш такими зубатим рисунком. Унікальний склад гумової суміші шин від білоцерківського виробника дозволяє ефективно керувати автівкою на обмерзлій і мокрій дорозі, зазначають водії, і забезпечує відведення води на сніговій каші. Вирішив взяти нашого місцевого виробника, це Росава, Via Maggiore називається, дуже цікаво. Сподобався малюнок, сподобалось те, що вона дійсно м'яка. Я дійсно задоволений. І скільки зараз от було таких ситуацій, зараз йдуть дощі, ця вся вода замерзає, перетворюється на кригу, і гума робить свою роботу, вона тримає дорогу. Зимова гума, на відміну від літньої, має більш глибокий протектор. Рисунок поверхні зимових шин має діагональну структуру з розвиненою мережею каналів для відводу води. Або ж складається з великої кількості фігур, розміщених один від одного на деякій відстані. Наявність великої кількості ламелей на поверхні протектора вказує на те, що шини призначені для експлуатації в зимову пору. Я постійно їздив на інших виробниках, там Кінкок, Мішелін. Ну, вона значно там дорожча різина все. Це перший раз вирішив спробувати нашу білоцерківську резину. Враження від неї, чесно, я різниці не відчув. Читав по відзиви про цю резину, багато почав дивитися за нею. Казали, що там є проблема по балансуванню. Всі чотири колеса мені хлопці поставили, сказали балансировки там, можна навіть подивитися, ніяких не грузиків, нічого немає. Відбалансувалися, супер. Українці все частіше переходять на гуму вітчизняного бренда. До речі, Росава – це єдиний виробник шин в Україні. Альона Межикова, Євгеній Костюк, Еспресо, Біла Церква.